постраждала від червневої негоди. І куди би мене не звертала, нікуди, ніде допомогу не обіцяють. На даний час я без роботи, хворію. У мене одна рука не працює, я взагалі не працездатна вже. Пенсію не надають, до пенсії мені зараз ще 2,5 роки. Ну, а йде на мене зима, ну бачите самі, що у мене тут, яка біда є. Куди би я не зверталася, нікуди, абсолютно нігде допомоги не обіцяють, гроші держава не обіцяє. Ну, адміністрація наша виділила мені 600 гривень, і на тому кінець. Депутат був, і була теж представниця сільради, вони склали акт обстеження, а ну, оцінити не оцінювали, бо там у кожного в нас біда була. А так, щоб комісія виїжджала, другим разом виїжджала комісія, коли я вже визивала комісію. То же саме я встановили, акти обстеження я поздавала, все поздавала, що треба було, результату ніякого. Я зверталася на гарячу лінію, на урядову, зверталася на нашу гарячу лінію, відмовляють. Тим мотивують, що гроші з Києва не перераховані, кошти на такі не перераховують. Хата не застрахована за те, що вона є не новостройка. Коли сталася біда, то нам об'яснив Русанюк Михайло Михайлович, що треба нараз, казав, і своєї сили або кредити брати. Та люди йому все жаліли, що шифери подорожали, дуже дорого давали. Ну, та він казав так, що будуть старатися, щоб зняли коротше, аби аферисти там не наживалися на тому. Но обіцяти він абсолютно нічого не обіцяв. Нам дали по 1000 гривень на клейонку. І то сільрада, що дала, міська рада і адміністрація. Троє складували 1000 гривень, бо хотіли дати 300. А люди, знаєте, як возмущалися, та так вони до 1000 дійшли. Но вище 1000 той нікого нічого не отримав. Все побило, все. Дивіться на дерева, на виноград. Усе побило, що лише було, все буквально побило. Яблука були такі малі, коли побило. Крумплі, все там, що насадила, то все там видно. Я так все стало. Навіть не обновилося. Так що ніч, абсолютно ні продукти, ні грошей, ні роботи, ні пенсії, ніч не є. Я маю надію, якусь, що може люди, які знайдуться такі, які... Ну, які були в такому сложному, безвихідному становищі, як я. Ну, якщо ні, то не знаю. На Божу волю все лишаю. Криша Цурева, грошей нема. 42 роки проробила медсестру. Маю 1300 пенсії. Попробуй прожий. У дітей свої проблеми, свої теж не мають спеціальності, шоферують. А так, прийшов град, побив вікна, побив кришу. Спереді вікно побите, балкон, рама побита з вікна. Все побило, так як у всіх. Город побило. Ні фруктів, ні овочів, нічого не є цього року. Чи думаєте якось крити? Якось крити. Чим дешевше, тим будемо крити. Так будемо пробувати. Клеїти, ліпити. Вже зафукали трохи. Купив санклей, то будемо якось клеїти. Нас все збираємося, все. Не вистачає, все проблеми якісь, все щось. Якось будемо ліпити. Ви зверталися кудись до депутата? А куди? Нащо? Всі пострадали. Село як могло, так помогло. Держава вряд ли поможе. Казав телевізор, що вроді виділять щось кабмінно. То ми рідко від води кажуть. Ні, я так думаю. Вже води були, помогли, хати построїли. А тепер кажуть самі. Самі якось робіть, латайте. Страждало в нашому селі 452 дворогосподарства. На даний час можна так сказати, що десь 95% перекриті, люди самі перекрили собі будинки. Від держави поки що на даний час нічого не отримали ми, ні люди, ніхто, крім тої одноразової матеріальної допомоги, яка була зразу через неділю після градобою. Створені були
5 комісій, які обходили по кожному дворогосподарству, як могли, так описували пошкоджене майно, в основному покрівлю будинків, описали, були складені акти, вони були узагальнені і відправлені у районну раду. Кожен виходив з ситуації, як тільки міг. І ще на даний час є декілька будинків, які не покриті. Можете бачити, пройтися по селу, де є ще пленка на кришах. Ну, то в основному такі будинки, де ніхто не проживає. Вони є, власники будинків є, а вони в Текові не проживають. І або по якимось разом причинам, чи немає грошей, вони поки що тільки отак встановилися на тому проміжковому такому варіанті, щоб покрито плівкою і все. Є одинокі. Вдови. Завжди громада намагалася якось цим людям одиноким, немічним вдовам допомогти. Як і усюди, є в нас такі люди. Скільки б їх не було, я, в принципі, вони на загальних, як вам казати, підставах, якось вони не виділялися в нас, як в окремої ланку, тому що в нас таких ресурсів немає. Ми не можемо. Ми всі надіялися, що держава нам допоможе. Або страхова компанія, або якимось таким шляхом вийти з ситуації. Ну, не все вийшло. Хотілося б дуже вірити, що наших людей не забудуть в Кабміні або в уряді. Або дивлячись на те, як уряд фінансує об'єкти соціально-культурного призначення, то якщо цього року майже не буде, з того нічого. Я сподіваюся, що цього року, якщо ні, хоча б дали гроші на те, щоб покрили школи, клуби, амбулаторії, дитячі садочки, у кого які були, то не проблеми. Грошей ще поки на даний час і там немає. Роботи, можна казати, виконані в кредит, а гроші ще не поступили. Хоча на всіх каналах твердять, що гроші вже є. То я просто слова, грошей немає, розрахуватися з ними ми не можемо. Не чув, щоб було пільгового кредитування. Крім, там є програма чи власний дім, да, як воно називається. Вони готові були давати кредити, да, вони готові, вони нам дзвонили. Але прошлого року вони були нас пропонували нам затвердити їхню програму, а наші депутати ну, відмовилися. Я читав їхню програму, порушуючи свій же статут чи свою, то вони не нашим людям з Теківським не відмовили в наданні того кредиту. Страхові компанії всі, наскільки я знаю, на яку суму були застраховані, не чесно, все через 3 тижні після страхового случаю, почали виплачувати страхові внески, ну, у кожного по-різному.